Це в нас тут молоденькі кущики, трьохрічні. Смородини чорний бумер. Звичайно, тут хочеться, ми ще не бачили, ну бачили трошки врожаю, пару віточок було. Дуже гарна, велика ягода, красива. Трошки, звісно, кисліша, ніж Селеченська 2. Ну дуже врожайна, красива. Я трошки візьму пагоня на розмноження, а трохи залишу. Теж не дуже треба, щоб було густе. Так от і все. Візьму трошки пагінчиків цих для розмноження чорного бумера. Дуже гарний український сорт. Як стеклянці оборуться, тебе і травить очі? Стекляниці, та Бог його знає. Кажуть, що треба цим актарою поливати. Оце, допустимо, я так думаю, що зараз. Або рано-рано навесні полить актарою. Вона актара, типу, системний, як він коренем питається, то він піднімається вгору і задовго до появи ягод. Як тільки почала вегетація весною, я думаю, полить актарою. Іначе не знаю, як з нею боротися. Просто вона уничтожає кущі і все. Знищує всі кущі смородини. Оце років 5 і все, куща немає. Стараєшся, вирізаєш і викидаєш, і спалюєш тут, як воно, стекляниці, ті гілки з дирками, а воно все одно. І товстенькі череночки наріжемо. Ну, я знаю, ну може почок на 4, на 5. Ну, це на ціну. 4, 5. Давай на 5, да? Наріж. Ну так от, довжина сантиметрів 20-25. Такі череночки ми в прошлому році такі садили. Ну, можна і за цього ще зробити. Хоча він кривенький якийсь. Тут теж такий сантиметрів 20 обріжемо. Не будемо рахувати почки, просто так давай. Ну, а це крайній. В принципі, його теж можна посадити. Буде слабший, тому що він тоненький. Так от теж сантиметрів 20. Ну, це вже зовсім край вже. Це ще можна використати. Не бажано, звичайно. Ну, якщо сорт хороший, то можна економити, да? Це як я вже почала виноград, так тепер як у винограді. Стараюсь зрізати далі від почки. Я так думаю, що з цих товщеньких будуть кращі саджанці. Там більший запас речовин. Запас речовин рослина робить, щоб їм на наступний рік. Сажаємо саджанці смородини Селеченська 2. Треба садити так, щоб ця почка була вгорі і під кутом градусів 45 отак, в південну сторону. Це робиться для того, що отсюди буде земля прогріватися і краще, якби сонце отсюди, земля прогрівається краще і там корні краще образуються. Так от. Залишаю відстань сантиметрів, ну, десь сантиметрів 15 може. Один до одного і так собі в рядочок сажаю. Тільки одна верхня почка залишається. І так от всі саджанчики сажаю. І треба буде потім, як посадимо, можна замульчувати, буде на зиму. Отак. А можна просто пригорнути землею. Можна замульчувати листям якимось чи соломою. Отак от запихаємо, щоб верхня почка оставалася. Зверху стоїть, так? По-українськи брунька, так? Верхня брунька. Верхня брунька. Так ось сюди в рядочечок. І саджаємо. Зараз осінь. Завтра буде дощ, обіщає, так що можна не поливати нічого. Так просто в сиру землю посадимо. І на цьому все.
Осінь, зима, ця земля вляжеться. Буде все добре. Так от. Так от. Все. Весь рядочок. Це буде в нас Селечинська 2. Потім візьмемо зошиток і напишемо, що це рядочок номер 1. Селечинська 2, в другому чорний бумер. Щоб не попутати. Дуже гарна смородина. І то. Чорний бумер взагалі така велика, але кисліша за Селечинську. Селечинська суперсолодка, рання. Величезна ягода. Але дуже любить стекляниця, це страшно полюбляє. Я замітила, що не всі сорти однаково поражаються стекляницею. Не знаю, чи то може аромат якийсь більший, чи чого вона на одні сорти любить сильно сідати, на інші не так. Може вона м'якша просто по структурі. Може м'якше, Бог його знає. Так, ця стекляниця дуже сильний ворог смородини. Страшний. Кожні 5 років міняти, ну? Да. Я не знаю, я ж кажу, може, як тарую. Кажуть, вирізати, спалювати. Да й вирізаємо, і спалюємо, і все. Нічого не допомагає. Нічого. Да, була там у нас на тій ділянці, на другій смородина. Напевно, років 10 видержала. І все одно добила вона її. Прийшлось викорчувати. Але ми насаджуємо. Кожен рік потроху насаджуємо, щоб Запас був. не залишиться без смородин. Знаєш, десь викорчував, десь у нас нове. Так, і це. Так от і продовжується. Порічка значно гірше приймається, ніж смородина. Хоча це ж теж смородина, червона смородина. Не знаю, як я саджала, то смородина майже 100%. Ну, не знаю, ну процентів 90, може, точно приймається. А порічки чогось ні, не так. Приймається гарно. Але треба садити, тому що стекляниця з'їла наші всі насадження. Половини вже немає, треба заміняти кущі. Тому будемо садити, щось да прийметься. Може, хоч процентів 30 прийметься, та й то буде щось. Посаджу. Чогось з порічками не так. І порічки, і агрус приймаються хуже, ніж смородина. Ось таким черенкуванням. Агрус ми прикопували цими відводками, робили. Відводками добре, а от черенкуванням. Але в прошлому році садила виноград і був там зрізана гілочка агрусу була, то я просто виноград так обгородила ним. Обгородила. Весною прийшла, дивлюся, росте агрус. Та просто паличка я не для того, щоб розмножити, я просто обгорожувала виноград. Прийнявся. А коли садиш для того, щоб спеціально на саджанці, не приймається. От так от. Ну, приймається, але процентів 30 може. Так. Це якби весною. Можна корневідну весною полити просто зараз. Полить? Ну, можна полити. Попробую. Я просто щось думаю, що вже воно зараз не подіє, той корневін. Воно ж зараз не буде вкорінятися, а до весни воно, мені кажеться, всіми осадками вимиється. Не знаю, це моє таке. Мені не знаю, чи правда. Ну, може і ні. Такі, бачиш, на їх брунячки манюсінькі, на смородині великі бруньки, а тут такі, бачиш, які брунячки манюні, навіть непомітно пошти. Ні, ну коріняє, я ж кажу, я садила, коріняється, ну не так. І агрус, оце в нас такий агрус, це карат. Дуже добрий. Ну це агрус. Родючий, він родить прямо з першого року. Посадив, прямо на однорічних пагонах, на оцих. Другий агрус, ні, на двохрічних тільки родить, я так замітила. А цей прямо на оцих, на однорічних пагонах, весь увішаний. Але пагонів дає мало, розростається погано. Ось у нас є такий агрус, бачиш, ось не знаю, що за агрус, теж по ошибці прислали якийсь не той. Оце все було у 3 сортів, а вийшов один сорт. Коротше, питомники так обдурюють. Так це, бачиш, скільки багато пагонів дає, він розростається, приростає. А оцей карат дуже агрус гарний, дуже.
розовий, такий великий, солодкий. Але з розростанням і з пагонами цими однорічними проблема. Мало. Я оце пішла, думала нарізати пагонів, так знайшла тільки 3. І все. Та вже посадимо. Я ж кажу, в прошлому году ненароком так уткнула і на тобі є. Оце в прошлому році ми садили такі самі чубучки. Виросли саджанці, смородини. Хочу посадити їх. Ці саджанці, які з чубучків, їх треба обов'язково пересаджувати в друге місце. Не можна прямо чубучком садити на постійне місце смородину. Треба пересаджувати. Тому що смородину треба заглубляти, щоб потім із-під землі ріс хороший кущик. Бо якщо так оставити, то просто буде 2 гілочки, да? Ну якось. Щоб рясний кущик був, треба її глибше в землю посадити, щоб він був такий кучерявенький. Ми самі для себе просто сажали, да? Ці палочки. Це сорт у нас називається чорний бумер. В цьому рядочку. Зараз посаджу. Бо смородина у нас є багато смородини посадженої. Вона постійно, її треба постійно насаджувати нові, бо дуже сильно пошкоджується. Стекляні, витягується кущ. Прийдеться пересаджувати. Це цей, як його, чебрець посаджений. Викопався случайно. Треба пересаджувати в друге місце. А пахне чебрецем. Ось такий саджанчик з такими корнями. Я трохи обрізала лопатою. Це ми в прошлому році саджали чубучок. Ось він сам, цей чубучок, бачиш? От корні. Все. Зараз підемо накопаємо, будемо садити. Ще копатимемо. Ось такі корні. Гарне коріння. Бачиш, на цьому як корні наросли, на тому хуже якось. І зараз ми будемо садити, обріжемо і ці чубучки обратно можемо посадити і далі продовжувати вирощувати саджанці. Який це сорт? Чорний бумер. Оце в цьому ряду чорний бумер, а там Селічинська 2. Тоже чорний бумер дуже рясний і ягоди великі. Ну, він по порівнянні з Селечинською він кислуватий. І Селечинська добра, дуже солодка. Смородина прямо, навіть на смородину не похоже. Знаєш, їсти її як цукер. А тоді ще якийсь у нас є сорт, ну я не знаю назви. Геракл, пігмей і перун. Оце 3 сорта сажала. А який з їх солодкий, не знаю. Ну один з них попався, такий солодючий. Дуже, як цукерочка ранній. На жаль, не знаю назви, який іменно. Перун, пігмей і одна з їх пізня якась. Одна солодка, а друга якась вийшла кисла і мені не сподобалась зовсім. Селечинську точно не прогадаєте. Ягоди крупні і солодкі. Я думаю, всі люблять солодкі ягоди. Ну оце чорний бумер я пробувала, бо я садила, там у мене 3 роки моїм посадкам, так що особо врожаю ще не було. Ну була там пару кісточок я пробувала, то він, звісно, кисліший за Селечинську. Ну, зато ягоди крупні, такі, видно, така, знаєш, кість. Всі ягодки рівні, хороші. Хороший сорт, можна сказати. Не обов'язково ж смородину їсти свіжою, можна робити заготовки, варення всякі. Ну, то підійде й кисла ягода. Кисла навпаки хороша для варення. Воно було з кислинкою. Зараз Серега викопає ямку, посадимо смородинку. Велика треба ямка. Ну, треба, щоб корінь увійшов туди, ще щоб було з заглибленням. Смородину треба з заглибленням садити, сантиметрів на 5-7.
Серега трохи глибокуваті викопав ямки, тому я трошки засиплю їх земелькою. Земля у нас удобрена, ми в прошлому році розкидали тут навоз, перекопували, так що добрив доповнительно давати не будемо. Трошки корінчики так підрізаю. Ну, обично, якщо давно викопане, так кажуть, поновити сріз. Я просто, щоб мені зручно було, значить, щоб вони однаковенькі були, то той довший, той коротший. Ну, це так просто встановлюємо, щоб було заглиблене воно. А ну, тепер, підсипала землі. Щоб воно заглиблене було таку сантиметрів на 5, щоб оці бруньки були в землі. Розправляємо корінчики і засипаємо земелькою. Дуже просто все. Ніяких, як кажуть, танців з бубнами не треба. Ми постійно саджаємо і росте. І поливати теж особливо не будемо, бо в нас кожного дня дощі зараз йдуть, осінь. Що так трошки поліємо. І далі. Земля прямо наче весною. Сьогодні така погода тепла і земля тепла. Хочеться вже виходить, наче весна, виходить садить щось. Так от заглубляємо трошки. І тоді з отих бруньочок, що в землі, будуть рости нові пагони. З-під землі вони будуть виходити. Отако ще раз полили трошки. І зараз упитається. Особливо там по 2-3 відра не лємо води. Зараз земля сира, дощі йдуть, воно все прийметься. Взагалі смородина – це живуча рослина. Бачиш, як вона вкорінюється. Такий паличку сажаєш і вже нічого, коріняється все. О, отако. І потім, коли вже посадили, отак обрізаємо, залишаємо тут пару почечок і обрізаємо. Скільки почок залишають? Ну, я ось 2. Тут теж, може, трошки нижче. Отаку. Там пару почок, 3 штучки. Нічого. Отак це. Коротенько. А ці череночки, можна зробити з їх череночки такі, знову посадити і знову вирощувати саджанці. Зараз саме час це робити. Так що можна ще раз використати, не викидатися. Якщо ви купили собі саджанець, то ви можете посадити собі смородинку і ще начеренкувати і виростити ще декілька саджанців і в наступному році посадити. Саджаємо далі. Ямка глибокувата, то я трошки підсипаю сюди земельки так. О. Щоб десь отак, бачиш, сантиметрів 5 буде в землі, ото там із бруньками, з усім. Так трошки корінчики так розправляємо. Трошки полью, щоб земля трошки осіла. І далі. І так само обрізаємо. Пару почечок залишили і обрізали. Не треба жалкувати, не треба цього оставляти. Корінь маленький ще. В його не буде сили цей кущ, він буде мучитися, ото, знаєш, в'януть. Нам цього не треба. Хай він спокійно вкорінюється. Коли у вас земля бідна і невдобрена, то можна туди перегнойчику трохи. Я ж кажу, що ми добряли землю в прошлому році, так що особливо. А потім, як смородина прийметься, тоді її треба підкормлювати там.
все-таки. Поки що хай корінюється, їм хватить тут. І так. Отак. Я так почок особо не вважав. До сантиметрів 5 оставила, де я вліз. Бачиш, ну внизу скільки почок. Отож усе піде з-під землі, буде отакий кущ, буде скільки там 8 гілок. Вже буде. Треба смородину. Не можна так, щоб посадив ти оцей черенок і так і оставив. Треба пересаджувати її, щоб із заглубленням обов'язково. Або, знаєш, може садити черенок, так, як ото виноград, ставити такий приямок такий, щоб потім можна було досипати землі. Може так. Тут аж 4 пагона. Сильно багато, так? Та чого? Так, хай росте. І все, оце і вся посадка, посади. Обгорожую, щоб ніхто не затоптав, бо його, знаєш, не дуже видно, воно обрізане. Це таке, так, наче затишніше йому за цими дрючечками. Щоб видніше було, бо воно коротенько обрізане, так може хтось не замітить да наступить, зламає. Так воно наче видніше, що воно там росте. Я в прошлому году теж так садила, щось і обгородила. І це. Уткнула дрючочок із того, із агрусу. Прийнявся. Весною дивлюся, агрус росте. А як спеціально садиш, так не приймається. Ось тепер із того, що в нас залишилось після посадки, наріжемо череночків. Листя можна обірвати. І нарізати такі череночки. Кажуть, що правильно, що внизу треба наїскосок. Не знаю, я різала все напряму і нормально. А тут так десь із сантиметр вгорі над почкою. І отакий череночок. І цей вже тоненький, але можна його посадити. Ну, саме краще, звичайно, такі товстіші череночки, ці будуть кращі саджанці. Ну, можна і тоненькі садити. Родина вона виросте. Ось так. Десь череночок десь розміром сантиметрів до 20. Листячко ошмигаємо. І ось такі черенки. Із того, що ми посадили, ще навирощуємо ще саджанці. Круговорот, виходить. Так, хто купляє саджанці, купує один саджанець, допустимо, то можна виростити із цього саджанця ще штук 4-5. В наступному році вже буде цілий ряд смородин. Якщо хороший сорт, якийсь дорогий, може. Як мені хотілося, ці смородина 6,14-145. Чули таке? Розрекламірували його, так я купила. І прислали в цьому не такі саджанці, як оце ми показуємо, а в контейнерах були. Такі маніпусінькі, вирощені, не знаю, мабуть, з однієї бруньки, чи не знаю з чого вони, чи інвітром, може. Такі тонюсінькі, такі. Таке інвітро. Там це в лабораторіях вирощується спеціально, я не знаю як. Ну, воно таке прямо Мініатюрне, маленьке. мініатюрне, воно росло, ну виросли вже кущі. Вже нормальні, вже можемо розмножувати тепер черенками далі. Ще не пробували, ще не було врожаю. 3 роки росте, ну я ж кажу, воно з такого маніпусінького росло. Це на наступному році вже виросло. должно бути, так? Вже в наступному буде, вже кущі гарні. 6,14-145 називається. Так рекламували його Тетяна Гречишникова, по-моєму. Такі, каже, ягоди, що родичі прямо вдивлялися, як вона дала, як яблука. Ягоди такі великі. А Так добре? я ж не пробувала ще, вона не знаю. каже, Ну, вона каже, що звичайний смородиновий смак. Не така солодка, як селечинська.
Ну, добрий смородиновий смак. Ну, зараз, бачиш, повинаходили смородину солодку. Раніше солодкої смородини не було. Вся смородина така була смородинового смаку. Знаєш, кислинка така. Смородину обично так не дуже любили, вона вся кисла. Ну, там для варення в основному використовували. А зараз така смородина, що як цукерки можна кушати. Їси їх, а вона солодка-солодка. Я ж кажу. Оце селеченська, так це взагалі, що крупна, що солодка. Ну її дуже-дуже люблять стекляниця. От стекляниця якось любить не всю смородину. Ти знаєш, вона, видно, теж чувствує, що ягоди солодші. Я не знаю, як вона. Може аромат такий йде від неї. От іменно цю селеченську якось дужче поражає. Є у мене одна така несмачна смородина, її не так. А оце цю добру прямо з удовольствием поражає. Маленькі вже тоненькі, то вже нема чого. Хватить вже все. Ну, оце такі череночки наріжу, а зараз піду повтикаю. І буде далі рости.